Україна тим часом відкрила сполучення з окупованим Кримом. Відновили роботу пункти пропуску Чонгар, Каланчак і Чаплинка. Там і далі мірятимуть температуру та вимагатимуть маски, а ось обов'язкова досі обсервація для тих, хто перетинає адмінмежу, скасовується. Чим її замінять і з якими проблемами можуть зіткнутися прикордонники, Олена Ваніна розповість. КПВВ на адмінмежі з Кримом вже добу працюють у докарантинному режимі. Проте людей тут небагато, переважно ті, хто зустрічає. Ці люди очікують своїх рідних, що їдуть від КПВВ на півострові до КПВВ на материку вже 4 години. Зустріч затягується, зв'язок поганий. Написали сообщення, що ми пройшли все. Ну, російську границю. Зараз ще знаємо, що українці скажуть. Ждемо, надіємося і віримо. На час карантину пункти пропуску працювали в обмеженому режимі. До анексованого Криму пропускали лише осіб з кримською пропискою, а в Україну лише тих, хто зареєстрований на материку. Люди мали проходити обсервацію в медзакладах сусідніх райцентрів. З 14 червня Україна скасувала ці обмеження через послаблення карантину. І тепер пункти пропуску працюють у звичному режимі. Щоправда, з масками і вимірюванням температури. Жодного ажіотажу немає. В принципі, зараз такий самий пасажиропотік, який був під час карантину. Усі громадяни, які прямують на материкову частину України, зобов'язані встановити додаток дій вдома та відбути двотижневу обсервацію. Як виявилось, цей додаток краще скачати заздалегідь, бо на КПВВ може підвести інтернет. Інтернет плохой, видите, я не можу скачати. Не вийшло, сидимо, вот, розбираємося. На російській довго, часа, мабуть, 3 простояли. Ну, здесь поки от стоїмо, минут 15. А от для тих, хто прямуватиме до України здавати ЗНО, додаток «Дій вдома» завантажувати не треба. Проходити обсервацію також. Головне – мати усі необхідні документи. Щоправда, як випускники повертатимуться назад, поки що невідомо. Адже люди кажуть, що на в'їзді в окупований Крим карантинні обмеження ще не скасували. З материковою пропискою російські прикордонники на півострів не впускають. А кримчан, що виїжджають, попереджають, що до закінчення карантину до дому їм зась. Російська не пускає, українська пропускає. Як ви, це ви повертаєтесь? Я повертаюся, я приїхала на українську, на російську границю, мене не пропустили, вернули назад. Я з української прописки. Поки карантин закінчиться, то вже не пустять. За словами прикордонників, за добу після послаблення карантинних обмежень в Україну з півострова в'їхало 120 людей, а в Крим виїхало 50. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Спецкор 2+2.